Нещодавно завезений чистий пісок, можливість пограти у футбол, сховатися від пекучого сонця під встановлені парасольки з очеретяним дахом, волейбольний майданчик, новенькі лавочки. Усе це нині магнітом притягує відпочивальників на узбережжі Графського озера поблизу стадіону «Авангард». Ще донедавна тут були суцільні чагарники, аж доки за справу взялися небайдужі. Нині результат перетворень захаращеної території вражає. От тут виріс, ось тут на Герце на 13 виріс, тут і от такого ось на цьому пляжі. Я тут участвую по мірі з внучкою, прекрасно. Ну, озеру подяка велика. Ну і ініціативні групи допомагають, ну тут товариші допомагають. Прекрасно. Ми вчора лавочки там ставили, ну віч, прямо душа радується. Ці годі 2 місяці, а ці ось 5. Ми тут живемо недалеко, постійно сюди ходимо на пляж. Ну, звісно, красота. Красоту зробили. Не те, що було раніше. Кущі, грязь. Дітям хотіли покупатися, такі маленькі, і з удовольствием купаються. Шикарно стало. Не те, що було раніше. Ми сюди кожен год ходимо. А це день у день. І моря не треба. З ким тут приходите? З дітьми, з чоловіком. Постійно тут, кожен день почти. 25 червня ті, хто прийшов відпочити на узбережжі Графського озера, отримали нагоду насолодитись показовими виступами вихованців студії «Flying Dance». Дівчата виконали акробатичні номери з елементами спортивного танцю на жердині. Любителі традиційного спорту могли ще й споглядати футбольний матч між 2 дитячими командами. Майданчику футболісти футбольного клубу «Явір», вихованці смілянського футболу та вихованці дитячо-юнацької спортивної школи «Олімп». 2 тайми по 20 хвилин. Футбольна гра не лише подарувала позитивні емоції глядачам та її учасникам, а й стала своєрідною підготовкою до участі у чемпіонаті України з пляжного футболу серед дитячих команд. Що вже цієї осені цілком можливо відбудеться саме у Смілі. Поступило недавно пропозиція о проведенні пляжного футболу серед дітей чемпіонату України. У нас прямо вот на этом пляже, на нашем поле. Но нам для этого не хватает несколько нюансов, что касается приведения под международные стандарты данного футбольного поля. Предложение поступило непосредственно от Федерации пляжного футбола Украины. Если оно останется в силе, и я на это очень надеюсь, мы футбол, это поле приведем в порядок, расширим, увеличим ворота, поставим, навезем еще песка. И таким образом мы можем рассчитывать на первый чемпионат Украины среди детей по пляжному футболу в городе Смела. Для нас это может быть первым достижением, и поверьте мне, что этот шанс я не упущу. Есть у нас договоренности уже о благоустройстве и территории, об установлении трибуны, в принципе договоренность о том, что где будут сидеть, смотреть и какое судейство, обговорено. Дальнейшие наши шаги, в принципе, к сентябрю месяцу подготовка этого всего. Я надеюсь, что июль месяц у нас будет для подготовки, мы завершим все. Плани величезні, тож ще є над чим працювати і до чого прагнути. І якщо ж влада виконає обіцянку і кошти громадського бюджету все ж таки виділять, то сміляни запевняють, знають, як їх використати, щоб зробити це місце ще кращим і зручнішим для відпочивальників. Ми тут обговорювали, допустимо, перегородити, щоб в'є тут автомобілі туди перегородити, туалет тут вже привезли, ну і ще якби облагородити в тому смислі питання, допустимо, ларючок там з мороженим, там лимонад і так далі, так далі. Та саме. А так, в принципі, все робиться, согласно плану, прекрасно. Ми довольні. Довольна? Довольна! Та поки в людей, котрі приходять відпочивати на узбережжя Графського озера і дякують усім, хто долучився до його облаштування, єдине побажання. Якщо б людей була совість, щоб не гадили тільки. Бо ми тут вже скільки років, то бачимо, як отам же ж позрізали теж на мосту все желізо. Ну, це не з нашими людьми, я скажу так. Якби люди були більш совісні, не гадили, не розкидали, не грабили, не ламали, то було б все прекрасно.